Гонтарєва хоче звільнити посаду, піти у відставку. Я вважаю, що Гонтарєва має не в відставку йти, а в тюрму йти за ту політику, яку вона проводила більше 2 років. Я один із небагатьох депутатів, який одразу після того, коли президент Порошенко свою партнершу по бізнесу Порошену Гонтарєву призначив головою Національного банку, ми одразу зрозуміли, що це вовк в овечій шкурі. І щоразу весь цей час ми вимагали відставки Гонтарєвої. І що ми сьогодні бачимо? Гонтарєва знищила фактично банківську систему. За час керування Нацбанком Гонтарєвою у нас більше 80 банків грохнулись. Причому половину з них можна було б врятувати. У багатьох країнах, в Японії, в Сполучених Штатах, в європейських країнах, коли банки внаслідок несприятливої економічної політики, несприятливої кон'юнктури на зовнішніх ринках переживають кризу, держава входить в капітал цих банків приватних. Вона рятує ці банки, тому що в тому банку обслуговуються українські громадяни, в тому банку обслуговуються юридичні особи. А що робила Гонтарєва? Вона навмисно знищувала банки, розчищала банківське поле. Сьогодні в результаті діяльності Гонтарєвої майже 50% банків на банківському ринку – це російські банки. Ми долаємо російську агресію, у нас половина банківського ринку – це російські банки, які звідси виводять мільярди грошей, щоб потім платити податки до російського бюджету і фінансувати російську армію. Я вже не кажу про те, що питання функціонування банківської сфери – це питання національної безпеки країни. Тому що коли є монополія російських банків, коли Росія сьогодні агресор, окупувала частину нашої території, вони завтра просто припинять роботу ці банки і грохнеться вся банківська система. Тому Гонтарєва за це має відповідати разом, до речі, із президентом Порошенком, який її весь час покривав. Є там ще третій діятель, голова фонду гарантування вкладів Ворушилін, який через корупційні схеми розпродає майно заставне, яке було в тих банках, які грохнула Гонтарєва. І фактично тисячі юридичних осіб і підприємств втратили свої Гонтарєва правління Національного банку приймало рішення про надання тому чи іншому банку комерційному мільярдних коштів рефінансування. Через 2-3 дні цей банк грохався. Його визнавали неплатіжоспроможним. Тоді відповідь. А Національний банк, який... В мене тоді питання. А Національний банк, який в режимі онлайн може дивитися і стежити за індикаторами по кожному комерційному банку. Як він міг надавати мільярдне рефінансування, коли цей банк через 2 дні став банкротом? Відповідь одна. Тому що надали спеціально, щоб вивести ці мільярдні кошти через обналічування, через купівлю валюти, вивели в офшори. У банки, власники банк віддали у фонд гарантування вкладів. Держава має виплачувати за рахунок коштів платників податків, гарантовані там 200 тисяч. А власник разом з коханкою чи з ким там утік, і за це не відповідає. Ми в парламенті прийняли закон про відповідальність власників банків власним майном. Ми в парламенті прийняли закон про відповідальність зв'язаних осіб з банками. Закони діють уже. Закони діють, але немає реальної відповідальності. У нас грохнулось більше 80 банків. Покажіть мені хоч одного власника банку, який відповів власним майном, у якого конфіскували яхту, літак, віллу, і рахунки, і все інше. Таких немає. Що таке пов'язані з банками особи? Це коли власник банку своїм же фірмам завідомо надавав кредит, знаючи, що вони не повернуться. Потім ці кредити переводили через 10-20 юридичних осіб, обналічували і клали гроші в кишені. При сьогоднішніх технологіях, коли гроші ходять через комп'ютери, відстежити цю цепочку – це 5 хвилин роботи, щоб виявити, ось де взяли кредит і ось кінцево, куди прийшли гроші і хто поклав їх в кишеню. Чому правоохоронні органи цього не роблять? Тому що я переконаний, що Гонтарєва там сидить у темі, і вони частину цих корупційних коштів отримували. Тому коли в мене буде можливість, я візьму її за задницю, ту Гонтарєву, витрушу з неї не тільки гроші, а всю інформацію і всі гроші, які були вкрадені. Простий приклад. Нещодавно ми в парламенті проголосували закон і виділили 1,5 мільярда гривень на компенсацію вкладникам банку Михайлівський. Я питаю, чому платники податків повинні платити за господарів банку, які вкрали ці гроші? Чи, наприклад, ми виділили, проголосували 156 мільярдів на покриття дірки у Приватбанку? Я питаю, чому люди, українці, повинні платити за те, що 156 мільярдів украли і ніхто їх не шукає?
замість того, щоб ці 156 мільярдів направити на школи, на лікарні, на підвищення пенсій, зарплат, ми маємо покривати корупцію Гонтаревої і колишніх власників Приватбанку. Все це має бути розслідувано. І хто вкрав ці гроші, має відповідати, сидіти в тюрмі. А гроші треба повернути українцям. І в цьому контексті заслуговує на увагу ініціатива фракції Радикальної партії. Ініціюєте ви зміни до Конституції щодо повноважень Головного банку країни. Його відповідальність не тільки за стабільність курсу гривні, але й за розвиток реального сектору економіки. Кілька слів про ці зміни. Сьогодні, відповідно до статті 99 Конституції України, один і головний обов'язок Національного банку – це дотримання стабільності курсу національної одиниці гривні. Інше питання, що Національний банк не виконує навіть цю функцію Конституції. Але водночас, давайте подивимося, як робиться в світі. Багато центробанків і Федеральна резервна система Сполучених Штатів, і Центробанк Англії, і Європейський банк, і Японський центробанк. Усі інші функції виконують – це сприяння монетарними механізмами, через грошово-кредитну політику, сприяння інвестиційному розвитку, економічному розвитку, працевлаштуванню людей. Як у нас може бути нормальна економіка, коли людина в банку бере кредит 30% річних, а такий самий кредит у Польщі можна взяти під 5% річних? Ми вже з самого початку не конкурентоспроможні, тому що наш національний виробник, фермер, промисловець, малий бізнес, середній бізнес чи великий, вони беруть короткі кредити і дорогі. А наші конкуренти беруть дешеві кредити і довгі кредити на тривалий час. І тому ми вважаємо, що питання не лише в відставці Гонтаревої, а питання має бути в радикальній зміні грошово-кредитної політики, щоб ми не побиралися за кредитами Міжнародного валютного фонду. Національний банк має встановити максимально низьку ставку, облікову ставку Нацбанку. Для прикладу, у Європейському банку від'ємна облікова ставка, Федеральна резервна система 0% облікова ставка. У комерційному банку це 2-3%. А у нас там під 18% облікова ставка Нацбанку, це у комерційному банку 25-30%. І тому не розвивається ніякий бізнес, тому що Нацбанк робить вигляд, що бореться з інфляцією. На кладбищі теж немає інфляції. Тому коли Національний банк вилучає кошти із економіки, з банківської системи, це означає, що немає обігових коштів і не може розвиватися економіка, розвиватися бізнес. Тому ми пропонуємо зміни до статті 99 Конституції України, які покладають на Національний банк обов'язок не лише дотримання курсу гривні, а помірні процентні ставки по кредитах і сприяння працевлаштуванню українців через зміну грошово-кредитної політики. Щоб коли наш бізнес мав можливість брати під 3, під 5, під 8% річних кредити, це буде зовсім інша економіка і це буде зовсім інший бізнес.